26 грудня, субота, традиційний в ефірі телерадіокомпанії «Жасмін», свіжа підбірка актуальної інформації в програмі «Жасмін Інформ». В студії Оксана Косенюк. Вітаю вас. Про що розкажемо сьогодні – коротко в анонсі. Статистичні дані щодо поширення захворювання на COVID-19 в Жашківському районі. 21 грудня Державна служба зайнятості відзначила своє 30-річчя. Благодійний фонд «Нова громада» привітав дітей Жашківщини з новорічно-різдвяними святами. Під час новорічних та різдвяних свят рятувальники закликають бути обережними. А також актуальні питання третьої сесії Жашківської міської ради. Традиційно інформуємо населення району про поточну ситуацію щодо захворюваності на COVID-19. На цю тему спілкуємось із заступником голови районної державної адміністрації Галиною Загребельною. За офіційними даними Черкаського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, станом на 14 грудня 2020 року в Жашківському районі зареєстровано 508 випадків захворювання на коронавірус COVID-19. За оперативними даними Жашківського лабораторного відділення Черкаського лабораторного центру, станом на 23 грудня цього року в Жашківському районі зареєстровано 590 випадків захворювання на коронавірусну інфекцію COVID-19. За період з 18 грудня по 23 грудня цього року зареєстровано 11 нових випадків цього захворювання. Захворіли 3 особи – це жителі сіл Соколівки – 1 особа, Конели – 1, Литвинівки – 1 особа. 8 осіб – це жителі міста, в тому числі 2 дитини. 2 особи – це учасники освітнього процесу. 2 особи відносяться до декретованої групи населення. 4 особи – госпіталізовано. На жаль, маємо ще втрати. Ще померла одна людина – це жінка, старша 65 років. Співчуття рідним і близьким. Встановлено 14 контактних осіб. На сьогодні в Жашківській центральній районній лікарні з діагнозом пневмонія лікується 18 пацієнтів. Одного хворого сьогодні переведено до Маньківської районної лікарні. Одужало 320 осіб. З 19 грудня 2020 року урядом запроваджено додаткові карантинні обмеження, які будуть діяти на території всієї України. Зокрема, це проведення в закладах освіти масових заходів за участі дітей більше, ніж однієї групи або одного класу та за присутності відвідувачів. Проведення в розважальних закладах та закладах громадського харчування святкових заходів, бенкетів, майстер-класів, публічних подій. Приймання відвідувачів у музеях, виставках, галереях, якщо в залах присутні більше однієї особи на 10 квадратних метрів. Робота закладів громадського харчування з 23:00 до 7:00, крім доставки замовлень на винос. Проведення розрахункових операцій припиняється після 22 години. У ніч з 31 грудня на 1 січня робота ресторанів та кафе буде дозволена до 1 години ночі. Релігійні заходи в приміщенні за умови присутності більше однієї особи на 5 квадратних метрів на відкритому повітрі та за умови недотримання дистанції 1,5 метри між присутніми. Пам'ятаймо про необхідність носіння масок, дотримуватись дистанції, тримати в чистоті руки. Бережіть себе, своїх рідних і близьких, і будьте здорові! Наразі все. «21 грудня цього року Державна служба зайнятості відзначила своє 30-річчя. Жашківський районний центр зайнятості було засновано у квітні 1991 року. Про етапи становлення і розвитку, роботу загалом і досягнення – коротко в наступному інформаційному сюжеті. Працюємо з людьми і для людей.
Фраза, яка упродовж усіх років з моменту заснування була основним лозунгом Жашківського районного центру зайнятості. Крок за кроком центр зайнятості проходив етапи становлення і розвитку, зміцнював матеріальну базу, утверджував реальний вплив служби в системі виконавчої влади, авторитет серед населення та соціальних партнерів на ринку праці району, свою потрібність людям. За роки існування служба змінювалася, модернізувалася, розширювала коло своїх послуг. Кар'єрні радники, консультанти роботодавця, тренінги та вебінари, онлайн-платформи з профнавчання та проходження професійного тестування, впровадження електронних сервісів з надання соціальних послуг як шукачам, так і роботодавцям, електронний кабінет безробітного, електронний кабінет роботодавця, електронна черга. Все, що було створено на допомогу та сприяння клієнтам у професійному самовизначенні, пошуку роботи, а для роботодавців – у якісному та швидкому підборі кадрів. Зокрема, в поточному 2020 році за січень-листопад послугами фахівців Жашківської районної філії Черкаського обласного центру зайнятості скористалися 1787 осіб. Отримали роботу 904 особи, з яких 644 – зареєстрованих безробітних. В цілому пройшли професійне навчання, перенавчання та підвищення кваліфікації 197 безробітних та взяли участь у інших роботах тимчасового характеру 228 незайнятих трудовою діяльністю громадян. Колектив Жашківської районної філії Черкаського обласного центру зайнятості працює на основі основоположного принципу діяльності служби зайнятості – турбути про людину. Головним завданням служби зайнятості завжди було і є сьогодні – це сприяння у працевлаштуванні незайнятого населення. Тисячу 100 новорічних подарунків підготували для дітей Жашківщини у благодійному фонді «Нова громада», що діє на базі групи компаній «Нові продукти», волонтери якого вже традиційно виконують ролі Святого Миколая та Діда Мороза, здійснюючи дитячі бажання. Новорічно-різдвяні свята – одні із найулюбленіших для дітвори, адже саме вони дарують здійснення дитячих бажань, а головне – створюють особливу неповторну атмосферу чарівної казки. Щороку благодійний фонд «Нова громада» радує подарунками вихованців дошкільних закладів Жашківської територіальної громади, міського будинку культури, дітей малозабезпечених сімей та позбавлених батьківського піклування, а також сиріт та напівсиріт, що навчаються в аграрно-технологічному професійному ліцеї. Готуючись виконати свої почесну місію, волонтери фонду вже другий рік поспіль пакують подарунки власноруч, наповнюючи спеціально замовлені символічні торбинки з солодощами та вперше за історію даної акції дитячою художньою літературою. Опісля пакунки розвозять та вручають малечі. Втім, цьогоріч, аби не порушувати правил та норм карантину, передають через адміністрацію освітніх закладів. Спасибі. Хай буде все добре. Хай буде добре. Дітки будуть всі здорові і не хворіють. Маленькі такі подаруночки їм передасте. І від Миколайчика, і з наступаючим Новим роком. Ви знаєте, всі дітки, щоб здорові. Спасибі. Добре. В цьому році трошки видозмінилися наші подарунки. Нічого. До цукерок ще у нас додавалася книжка. Я думаю, що батьки будуть і діти задоволені, прочитавши Екзюпері «Маленький принц». Це дуже хорошо, тому що ми щось від книжки відійшли, ми все стоїмо, це, а за книжку забулись. А це саме головне, що ми всі починали з буквара та і книжечки, з того малятка, і це дуже добре, що ми до нього повертаємось. На благодійників тут завжди чекають, адже завдяки керівнику соціальних проєктів благодійного фонду «Нова громада» Віктору Григоровичу Погорілому дитячий садок вирішує майже всі проблемні питання. І завжди із різних скрутних ситуацій спільно знаходяться рішення. У щоденній суєті у цих подіях вже закінчується 2020 рік. І так уже стало традицією, що напередодні новорічних свят благодійний фонд «Нова громада» нам є постійно забезпечують наших дошкільнят новорічними подарунками. Я хочу від себе особисто, від наших працівників, батьків та маленьких дошкільнят подякувати Віктору Григоровичу за ту турботу, так само вам, за ту турботу, яку проявляє він до наших маленьких громадян. І велике вам спасибі. І надіюсь, що ми подальше будемо з вами співпрацювати. Бо все, що в нас які проблеми, ми йдемо до Віктора Григоровича. І він завжди позитивно нам їх вирішував. Нехай міцне здоров'я, благополуччя в сім'ях та родинах, велике людське щастя та удача
будуть постійними супутниками у вас у житті. Щиро вам дякую. У календарі добрих справ благодійного фонду новорічна різдвяна акція, мабуть, одна з найприємніших. Адже залишає по собі найкращі враження, що додають святкового настрою і завжди розрадять у буденних клопотах. Традиційно вже шостий рік підряд благодійний фонд «Нова громада» організовує такі перед Новим роком подарунки, розвезення, повністю набір для діток. Якщо минулі роки забезпечення було дитячих садків Жашково, то зараз в об'єднаній територіальній громаді додавалися ще села, і ми також забезпечимо діток подарунками перед Новим роком. Подарунок цьому році має трошки вид змінений, крім цукерок, які були традиційно торгова марка «Ітмі», ми ще доповнили книжечкою «Екзюпері. Маленький принц». Ілюстрована чудова книжка, яка буде і батькам, і дітям задоволення. Цього року дуже приємно, що ми вже другий рік, можна сказати, самі запаковували ці подарунки. Така місія дуже приємна, приносить дуже-дуже багато задоволення, коли ти розумієш, що ти робиш щось добре. І такий, що ми запаковували, то в такий мішечок, який потім дітки зможуть використовувати. Обично це на фізкультуру, да. Форму носити, він дуже гарної якості. В цих мішечках не тільки подаруночки, а й позитив і любов до діточок. Так що хай наша любов передасться їм. У благодійному фонді «Нова громада» найціннішим вважають дбати про те, щоб у підростаючого покоління було дитинство, сповнене незабутніх миттєвостей, радісних і яскравих. Адже добро в нашому житті завжди створює казку, яка не забувається. Незабаром розпочнуться довгоочікувані новорічні та різдвяні свята. А яке ж свято без прикрашеної ялинки, хлопавок та бенгальських вогнів? Багаторічний досвід свідчить, що більшість надзвичайних ситуацій, зокрема пожеж, що виникають під час святкування Нового року, трапляється через недотримання елементарних правил безпеки при влаштуванні новорічної ялинки, через необережність під час використання різноманітних піротехнічних виробів та власну недбалість. Щоб свята пройшли весело, але без небезпечних пригод, корисно дотримуватися нескладних правил безпеки. Незабаром новорічні та різдвяні свята кожного селю прикрасять ялинки, які є неодмінним атрибутом цього свята. Ялинка, вона як може принести задоволення, поряд із тим його і погіршити, якщо не дотримуватись правил пожежної безпеки. Тому хотів би їх нагадати. При встановленні ялинки потрібно встановити її на жорстку основу, щоб вона не впала. І встановлювати потрібно подальше від опалювальних приладів та евакуаційних виходів. Прикрашати ялинку не можна легкозаймистими іграшками, тобі ж ватою, паперовими іграшками. Гірлянди чіпляти потрібно заводського виготовлення, сертифіковані і потужністю не більше лампочки 12 вольт. Залишати малолітніх дітей із наодинці з лісовою красунею. Поряд із ялинкою потрібно встановити засоби пожежогасіння, тобто вогнегасника, якщо є така можливість. Які же ж новорічні свята без феєрверків? Тому хотів би нагадати правила безпеки при використанні піротехнічних засобів. Значить, піротехніку потрібно купувати у спеціалізованих магазинах, в яких є ліцензії. Вибираючи новорічні феєрверки, потрібно звернути увагу на цілісність коробки. Якщо є якісь механічні пошкодження, їх ліпше не брати. На кожен піротехнічний виріб є інструкція. Її потрібно перечитати і дотримуватись кожного пункту. При використанні феєрверків потрібно вибрати безпечну відстань від житлових будинків і споруд. Це десь приблизно 50 метрів, а краще 100, щоб не було поряд будівель і споруд. Під час їх встановлення і використання бажано бути в тверезому стані, тому що при алкогольному сп'янінні можна щось зробити не так, як потрібно по інструкції. Заборонено встановлювати
неповнолітнім дітям піротехнічні засоби. Якщо ви купили піротехнічні засоби і зберігаєте їх поки вдома, то зберігайте правильно, подальше від опалювальних приладів. І також, коли ви їх встановлюєте, не можна під час установки палити сигарети. І також, якщо піротехнічні засоби відсирюють при неправильному їхньому зберіганні під час їх запалення, вони себе поведуть не так, як ви хотіли. І коли феєрверки вистріляли із коробки повністю всі, почекайте декілька хвилин, тому що останній заряд він може бути запізненням. І коли ви підійдете близько, можуть бути відповідні наслідки, що піротехнічним зарядом поранить вас або оточуючих. Користуючись нагодою, хочу всіх привітати з наступаючими новорічними святами і побажати в новому році всім 36,6. Мийте руки з милом, носіть правильно маски і все буде добре. До нових зустрічей! У останні дні року традиційно закладається державний бюджет. Формується казна на наступний рік і на рівні обласному, районному та місцевих. Зокрема, 22 грудня скликано третю сесію Жашківської міської ради, ключовим питанням якої, зрозуміло, був бюджет Жашківської територіальної громади на 2021 рік. Про це й не тільки. Коротко в наступному сюжеті. Першочергово на сесії було визнано повноваження депутата Жашківської міської ради 9-го скликання Людмили Мазур та вручено посвідчення депутата їй і Михайлу Куткові. Загалом на дане пленарне засідання винесено більше 140 питань, частина з яких – земельні. Інша стосувалася затвердження статутів та положень тих закладів, що перейшли у власність Жашківської міської ради, актів приймання передачі майна, програм розвитку громади на 2021 рік та розвитку комунальних закладів міської ради. Втім, ключовим серед них був бюджет Жашківської територіальної громади на наступний рік. Загальний обсяг видатків бюджету територіальної громади визначено в сумі 275 мільйонів 423 тисячі 300 гривень, з яких 263 мільйони 461 тисяча 200 гривень – це видатки загального фонду та 11 мільйонів 962 тисячі 100 гривень – видатки спеціального фонду. В тому числі бюджет розвитку становитиме 3 мільйони 989 тисяч 100 гривень. Зокрема, на державне управління передбачені асигнування в сумі 30 мільйонів 523 тисячі 500 гривень згідно обрахованої потребою. Обсяг видатків на утримання установ, фінансування програм та заходів по галузі освіти на 2021 рік обраховано в сумі 192 мільйони 658 тисяч 100 гривень. У структурі видатків бюджету витрати освітньої галузі займають 69,9% загального обсягу призначень. За рахунок коштів, передбачених у бюджеті на фінансування галузі, будуть утримуватись 22 заклади загальної середньої освіти, в яких навчатиметься 3444 учні, 25 закладів дошкільної освіти, в яких виховується 904 дитини, один позашкільний навчальний заклад – це Жашківський дитячо-юнацький клуб фізичної підготовки, в якому виховується 387 учнів, відділ освіти, методичний кабінет та інклюзивно-ресурсний центр. У складі видатків на 2021 рік передбачені асигнування по галузі охорона здоров'я в сумі 9 мільйонів 340 тисяч 900 гривень. На фінансову підтримку центральній районній лікарні спрямовуються кошти в сумі 5 мільйонів 164 тисячі 200 гривень. Зокрема, на оплату енергоносіїв 4 мільйони 864 тисячі 300 гривень, на придбання ліків для психічно хворих 97 тисяч 500 гривень, на медикаментозне забезпечення хворих із трансплантованими органами 202 тисячі 400 гривень. Центру первинної медико-санітарної допомоги заплановано кошти в сумі 3 мільйони 402 600 гривень. В тому числі на заробітну плату працівникам віддалених робочих місць 1 мільйон 12 600 гривень, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв 1 мільйон 159 300 гривень, на пільгові медикаменти 1 мільйон 700 гривень, на засоби реабілітації 60 тисяч гривень, на цитологічні дослідження 80 тисяч гривень, на перевезення хворих на гемодіаліз 90 тисяч гривень. Також передбачено субвенцію з державного бюджету в сумі 874 тисячі 100 гривень на лікування хворих на цукровий діабет.
На соціальний захист та соціальне забезпечення в бюджеті громади на 2021 рік передбачено видатки в сумі 10 мільйонів 555 700 гривень, в тому числі на надання пільг окремим категоріям громадян з оплати послуг зв'язку 75 тисяч 500 гривень, на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги, передбачено кошти в сумі 81 тисяча 700 гривень. На надання пільг населенню, крім ветеранів війни, праці, військової служби, органів внутрішніх справ та громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, передбачено кошти в сумі 6 900 гривень. На компенсаційні виплати на пільговий проїзд окремим категоріям громадян передбачено кошти в сумі 997 900 гривень. Це на приміських маршрутах. На утримання територіального центру соціального обслуговування передбачено кошти в сумі 7 877 200 гривень. На надання різного виду допомог в бюджеті громади передбачено видатки в сумі 500 000 гривень. На виплату щомісячної стипендії одному з членів сім'ї загиблих, померлих ветеранів війни передбачено кошти в сумі 14 400 гривень. На виплату щомісячної стипендії інвалідам війни та учасникам бойових дій, яким виповнилось 90 і більше років, передбачено кошти в сумі 38 400 гривень. На пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, передбачено кошти в сумі 299 900 гривень. На поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни передбачено кошти в сумі 24 400 гривень. На компенсаційні виплати особам з інвалідністю, на бензин, ремонт, технічне обслуговування автомобілів, мотоколясок і на транспортне обслуговування передбачено кошти в сумі 71 600 гривень. На фінансування галузі культура і мистецтво в бюджеті громади заплановані видатки в сумі 11 977 300 гривень. На утримання комунальної установи «Стадіон» імені Юрія Гагаріна передбачено видатки в сумі 721 600 гривень та на проведення змагань та заходів, визначених програмою розвитку культури, молодіжної політики, спорту та туризму в Жашківській міській територіальній громаді на 2021 рік передбачено кошти в сумі 537 000 гривень. На фінансування житлово-комунального господарства передбачено кошти в обсязі 18 176 300 гривень. Також у бюджеті громади за бюджетною програмою «Охорона та раціональне використання природних ресурсів» у спеціальному фонду плануються кошти в сумі 241 300 гривень. З них 70 000 гривень на забезпечення екологічно-безпечного збирання, перевезення та захоронення твердих побутових відходів, 156 300 гривень на озеленення громади та 15 000 гривень на проведення інвентаризації земельних ділянок. Також у бюджеті громади передбачено видатки бюджету розвитку в сумі 3 989 100 гривень. Зокрема, на державне управління передбачені кошти в сумі 212 500 гривень. Дані кошти будуть спрямовані на придбання оргтехніки. На заклади освіти передбачені кошти в сумі 3 681 200 гривень, в тому числі на співфінансування проєктів, а саме капітальний ремонт покрівлі Соколівського опорного закладу загальної середньої освіти, на капітальний ремонт покрівлі та утеплення фасаду Жашківського закладу загальної середньої освіти номер 3, на капітальний ремонт утеплення фасаду будівлі закладу дошкільної освіти номер 4 та на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки чи права на неї в сумі 50 000 гривень. Також передбачені внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання в сумі 45 тисяч 400 гривень. Дані кошти будуть спрямовані на придбання основних засобів для виробничого управління житлово-комунального господарства. Одноголосно підтримали депутати питання, що стосувалися ліквідації комунального підприємства «Жашківська телерадіокомпанія «Жасмін», оскільки трансляція в аналоговому мовленні завершується, а перехід на цифру передбачає великі фінансові вкладення. До кінця цього року аналогове телебачення припиняє свою трансляцію. Ну, звісно, ми, оскільки ми транслювалися на аналозі, також це відноситься і до нас. Перехід на цифру передбачає значні витрати. Витрати були прописані, тобто це в межах 300 000 гривень
десь 260 – це на модернізацію обладнання і порядка 30 тисяч на отримання ліцензії. Ну і відповідно збільшення затрат на, при переході на саму цифру, тому що це і збільшення штату, це і збільшення фінансового ресурсу, який тягне за собою. Загалом усі питання порядку денного третьої сесії міської ради було розглянуто та прийнято відповідні рішення. Зокрема, що стосується місцевого телебачення, то його діяльність завершується 31 грудня цього року. Втім, хочеться вірити, що в пам'яті глядачів телерадіокомпанія «Жасмін» продовжуватиме існувати та відлунюватиме лише приємними спогадами. 2003-2020 – роки діяльності Жашківської телерадіокомпанії «Жасмін». І це вже також залишається в минулому як своєрідний відеолітопис майже двох десятиліть історії нашого краю. Яскраві урочисті події і актуальні факти буднів, непересічні особистості і непрості людські долі, гострі конфліктні ситуації і надзвичайні події, справи міські та вісті сільських громад – досягнення і поразки, проблеми і перемоги – все було в полі зору творчої команди ТРК «Жасмін». Тому сьогодні хочеться подякувати всім, хто був причетний до важливої справи створення місцевого телебачення, хто щоденно робив важливу і відповідальну роботу, кожного, хто підтримував, надихав, критикував, мотивував. Дякую за плідну співпрацю очільників усіх гілок районної влади, депутатів різних рівнів, міського та сільських голів, керівників сільськогосподарських підприємств, установ, організацій району, громадських та релігійних об'єднань і просто пересічних громадян, вдячних глядачів та поціновувачів Жашківської ТРК «Жасмін». Напередодні свят хочу всім вам побажати світлих і добрих помислів, здійснення найзаповітніших сподівань, родинного тепла, затишку і добробуту у ваших домівках. З Новим роком, друзі! З Різдвом Христовим! Отож, як ви вже зрозуміли, телерадіокомпанія «Жасмін» припиняє своє існування. Відповідно цього разу я, як ведуча телеканалу, прощаюся з вами, дорогі глядачі, назавжди. Принагідно дякую усім і кожному за те, що були разом з нами, адже ми працювали для вас. Безумовно, роки роботи на телебаченні для усього нашого колективу завжди будуть особливими і залишаться в серці приємним теплим спомином. І ви згадуєте час від часу про телерадіокомпанію «Жасмін» як одну з яскравих сторінок історії Жашківщини, яка, ми щиро сподіваємось, залишила свій вагомий слід у формуванні позитивного іміджу нашого району. А з нагоди новорічно-різдвяних свят бажаю кожному, щоб наступний 2021 рік був щедрим на добрі, радісні події, міцного здоров'я, особистого щастя, сімейного благополуччя та нових звершень. Щасливого Нового року і веселого Різдва!